Доброго ранку! Я Олександра Кучеренко і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Ольга Саладуха. Ольга Саладуха – українська легкоатлетка, бронзова призерка Олімпіади 2012, народна депутатка від партії «Слуга народу». За 29 років у спорті вигравала на чемпіонатах світу та Європи, 4 рази представляла Україну на Олімпійських іграх, в тому числі на цьогорічних у Токіо, де посіла 20-те місце. Після цього оголосила про завершення своєї спортивної кар'єри і повернулася до справ у Верховній Раді. Одружена з українським велоспортсменом Денисом Костюком, виховують доньку. Ольга, доброго ранку. Доброго ранку, Олександра. Чудово виглядаєш. Навзаєм. Спортсменці довго пояснювати правила не потрібно. Ні. У вас є 3 хвилини. У мене 33 запитання. Ваш час починається прямо зараз. Поїхали. Поснідати чи ще поспати? Поснідати. Піца чи тістечко? Тістечко. Костюм діловий чи спортивний? Діловий і спортивний. Спорт – це життя. А політика? Політика – це вміння управляти країною. Найсмішніше, що ви читали про себе в інтернеті? Що вона злодійка і корупціонерка. Найбільший стереотип про спортсменів у політиці? Коли кажуть, навіщо спортсмени пішли у політику, навіщо вони будуть займатися, хоча ми займаємося питаннями спорту. Що вас дратує у Верховній Раді найбільше? Коли ставлять некомпетентне запитання. В тій сфері, в якій ви не розбираєтесь? Да. Яке рішення було найскладнішим у вашому житті? Мабуть, завершення кар'єри після Олімпійських ігор. Що вважаєте своїм найбільшим досягненням за 29 років спортивної кар'єри? Це моя шикарнюча кар'єра і поєднання з моєю родиною, тобто все разом. А політичною? Політичною – ухвалення законопроекту про меценатство, над яким ми зараз ще працюємо, і сподіваємося, що гроші вже будуть приходити до спорту. Якби повернути час назад, пішли б зі спорту раніше? Ні. Якщо б я зараз не приймала участь у Олімпійських іграх, то я б, мабуть, жаліла б більше, якщо б не спробувала. Ваш рекорд у потрійному стрибку – 14,99 метрів. Яку найвищу планку ставити собі в політиці? Створити гідні умови для наших спортсменів. Хто вас запросив у партію «Слуга народу»? Володимир Зеленський, Володимир Олександрович. Одразу погодилася чи були? Я погодилася зі своєю родиною, вирішила спробувати себе у політиці. З яким проханням до вас, як до депутатки, звертаються найчастіше? Найчастіше – дайте гроші. Оцініть від 0 до 10 рівень українського спорту сьогодні. Можна сказати 7, тому що показали, Олімпіада є якесь прогалини, є над чим працювати. Яка основна проблема для розвитку спорту в Україні? Інфраструктура застаріла, з радянських часів це є великою проблемою. За бронзову медаль на Олімпійських іграх 2012 року вам подарували квартиру у вашому рідному місті Донецьк. Коли ви були там востаннє? Востаннє я була 31 травня 2014 року. Тобто я поїхала сюди на весілля до своєї подружки Наталі Добринської, все більше не поверталася. І не повернулася. Чи запитувала Володимира Зеленського, коли зможете повернутися у мирний Донецьк? Сподіваюсь, що до кінця каденції він зможе це зробити. Зважаючи на вашу політичну діяльність, вам було відмовлено у держфінансуванні як спортсменка. У яку суму вам обійшлася участь на Олімпіаді в Токіо? Я ще не підраховувала, але я купувала собі квитки бізнес-класу, тобто таке... 10 тисяч доларів. Вистачило вам? Десь так, да. Може. Яка ваша зарплата як депутатка? 34 тисячі. На що витрачаєте найбільше грошей на місяць? Їжа, краса, донька. Вистачає вам 34 тисяч гривень? Звичайно. Звичайно. Яка у вас автівка? Land Rover. Velar. Найбільші призові, які ви отримали за спортивну кар'єру? 100 тисяч доларів. На що витратили? Квартира, автівка, так, все для життя, все, що потрібно. Через що востаннє вас приревнував ваш чоловік? Він бачить, що я красива, що на мене звертають увагу чоловіки. Там ти більше заможній в парламенті. Так, да, бачить постійно, каже, хто там з тобою там спілкувався, хто там з тобою посміхається, що там. Назвіть ваш топ-3 найспортивніших чоловіків у парламенті. Жан Беланюк, Артем Дмитрук і Ніколай Тищенко. Фінішна пряма. Швидко продовжить фрази. Я назавжди запам'ятаю свій виступ на останніх Олімпійських іграх. Коли я зрозуміла, що вже не отримую золоту олімпійську медаль, то я вирішила займатися вже політикою. На місці міністра молоді і спорту я би все ж таки звернула більше уваги на інфраструктуру і на молодь. До 40 років я планую стати найуспішнішою політиком, яка займається і опікується спортом. Сьогодні я хочу, щоб на нашій країні запанував мир. Це було останнє запитання. Ви таки встигли відповісти на всі мої 33 запитання. Справжня спортсменка. Дякую. І такий фініш, так і золота медаль вам вдалося, але на ICTV. Дякую. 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 Дякую.